Закіптявлена п'ятиповерхівка навпроти залізничного вокзалу Тростянця. Мовчазний свідок найстрашніших подій в історії міста. Місяць з цієї площі росіяни гатили з важкої артилерії. До будівлі станції тягнули катувати містян. Вбивали перехожих та мародерили. Та за понад рік дощами, снігами почала змиватись чорнота сажі. Менш гострою стала і гіркота людських спогадів. Ну, вже одійшли вже трохи від всього того шока, що був. Вже не прилітає, не стріляють і вже добре. Пан Юрій старший у будинку і вже другий рік його єдиний мешканець. Якби ми всі розбіглися, то б його одразу там знищили, цей будинок. Там, нас же ж попереджували, що ми спалимо будинок. Ну, а їм же ж свідки не потрібні. Не міг я отсюди піти. Чоловік кілька разів рятував п'ятиповерхівку після пожеж, що розпочинались після обстрілів. Я побіг туди, а там почав гасити. Поки там трошки мені вдалося, дивлюсь, уже там розгорілося опять на п'ятому. Коротше, а то таки. Хто з 10 до півтретього там бігав з відрами, там у нас болотці є, гасив. Тепер Юрій допомагає добробатам розгрібати завали всередині і готувати дім до капітального ремонту. Зараз тут немає комунікацій, але в тому, що будинок буде заселений знову, чоловік не сумнівається. Подивитися, все хочуть, щоб побистріше. Питають у мене, як воно тут буде, діло не буде. Та кажу, разу прибирають, значить, ж буде. Це ж особливо тих, у кого немає житла, ті взагалі хочуть дуже сильно повернутися. Пані Алла теж була свідком, як росіяни гатили по сусідніх населених пунктах. Техніку поставили просто під її вікнами. Оце вони приїжджають, ставлять свої гради, ставлять оці сонцепьоки. Оце де стовп, оцей, отакий. От, і починають бити. А у мене на городі вони розмістили як парк. Урали. Вони отут на городі поставили дві пушки. Одна пушка була направлена на Стару Гнилицю, а друга пушка була направлена на Чкаловське. І оце як вечір, снаряди і погнав. Це село Гракове на Харківщині, і тут на пальцях можна порахувати цілі будинки. Такого жаху, як під час окупації, каже жінка, вона в житті не відчувала. І починають бити з автоматів. Ми повзаємо вдома, хата перша, і ну, що таке, не один автомат, а штук 5-6. Ой, страшно, страшно. Вони тоді постріляли, приходять і кажуть: «Ба, можете лягати спати». Ну, вони по-російськи. Я говорю: «А що таке? Ми вже постріляли. Ми думали, це дрони, це зв'язочки». Ну, я так думаю, що вони щось їм або давали, або вони самі десь доставали якісь наркотики. Загарбники ще й тягли все, що трапляло під руку. Вони мародьорили, тут все ж покрали, все покрали, де що тільки можна. Навіть, я кажу сьогодні, прищепки і вірьовка. Тепер подружжя Карпових намагається хоч якось підготувати розбитий дім до зими. Та це складно. Немає грошей, світла та газу. Віктор показує своє господарство. Рідні тернові поди були під окупантом 9 місяців. Рашисти позалишали сліди скрізь. Оце вход був бліндаж. Тут був вихід назовні підкопано. І отако все в землі. Вікна закладені були камінням, мішками. І проходила аж сюди. Путінські солдати жили тут кілька місяців. Подружжя повернулася у березні і досі наводять лад. Ми як зайшли сюди, тут ваніз, кап***ць був. Банки оці, бутилки. Я казала, отих пленних, що віддають в Росню, треба їх не віддавати, а гнати їх сюди, в ці села, що вони їх порозбивали. І хай би кожен за собою убирав те, що вони поробили. Вони тут навіть, як кажуть, і в туалет ходили. Ага, вони навіть на двір не виходили. Вони їли і свої нужди справляли. Ну, все, коротше. Рашисти тягли все – автівки та техніку, і навіть цукор і дріжджі.
А мешканці Тернових Подів як могли чинили спротив. Відстежували пересування ворога та передавали дані нашим військовим. Віконна коробка, рама. І я вилазив туди між лагерем і туди сідав, мене майже не видно було. І повністю наблюдав цей весь край. Ми військовим говорили нашим, передавали. Ось ця посадка, да? Це повністю укріплення їхнє. Залишати село окупанти не дозволяли, ретельно стежили за мешканцями. Проте частина місцевих, ризикуючи життям, виїхала полями в бік Миколаєва. Сергій – один з тих, хто евакуював земляків із окупованого Вавілового. Це називалась «Дорога життя». Через цю дорогу багато людей було. Ми тільки з кумом скільки повозили, дуже багато. Чоловіки вивезли понад 100 односельців, та одного дня їх хтось здав окупантам. Сергія з кумом схопили, звинувачували в підривній діяльності, тероризували запитаннями, де переховується Степан Бандера, і катували. Брали такий прибор, комбатом його називають, такий прибор для вирабатування тока. І цепляли куди хочеш. Путінські солдати, наче збоченці, урізноманітнювали тортури. Оцей горох нам викривали рот і сипали в рот. Потім ложили тряпку на рот і лили воду, щоб ми його глотали. Починаєш це все випльовувати, починають кидати собак, овчарок. Сергій каже, витримати знущання тоді допомогли думки про родину та віра в перемогу. Смисл життя, дітки. Щоб вони цього не бачили. Раді цього і жив, і вижив раді цього, щоб їх побачити. Скоро повинні приїхати. Дасть Бог. Я в цьому уверен, дуже уверен, що скоро буде наша перемога. Їх на Україні не будуть, геть не буде. Юлія Зайцева, Наталія Сінченко, Наталія Діденко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».